ви в свій час прийшли, допоможете нам вирішити такого проблему. Нашими людьми, від нашими суспільствами ми повинні так зробити, щоб люди один одного пізнали, коли подати руку дружби. Руку допомоги. Так повинно бути між сусідами. Тому я думаю, що цей круглий стіл ми починаємо. Далі порядок у нас є. Це не парасуїзм. Шановні пані шановна, дуже вдячні за те, що нас приймаєте. Майте можливість громадянської майдану, дуже рівно, це важливо, дуже. Ну, значить, ми представляємо тут громаду базового такого рівня німецького, німеччини. Оце чудові інтенсивні контакти на Європу. Та далі таки в нас є контакти по всій Європі. Der festen Überzeugung sind, dass man Wohlstand nur erhalten kann, wenn man ihn teilt. Der Frieden nur bewahren kann, wenn man sich kennt. Дорогі представники наших територіальних громад і громадськості застави, дозвольте, перш за все, щиро подякувати друзям із Німеччини, що ми дивимося на таку непросту ситуацію, яка складається навколо соціального, економічного, політичного розвитку нашої держави. Вони знайшли в себе можливість і бажання разом з нами докластися вирішення тих назрілих питань, які сьогодні стоять на питанні. Наш гість, голова районної ради Gemeinde Heidenroth, Німеччина. Volker Diefenbach. У мене перше питання. Чого він чекає від сьогоднішньої зустрічі? Ми бачимо, що між нами буде співпраця тісна, і ми, як з Європою, хочемо, щоб це все було об'єднано і йшло вперед разом. Сьогодні йшла розмова про відкриття реабілітаційного центру. Яким чином це відбувається в Німеччині? Хто фінансує? В Німеччині трохи друга інша система, і хто фінансує це з страхового полісу. Люди сплачують страхову компанію гроші напротязі свого життя, заплати кожен місяць. Реабілітаційні центри, ну, лікування, принаймні, для військових. В Німеччині за це платить сама армія. Що їх неприємно вразило тут, і що приємно вразило? Для нас, як німців, зразу приємно, що негативно це інфраструктура, дороги, будівлі, а позитивна сторона – це населення, країна, багатство і потенціал. І в мене ще таке питання. Сьогодні в Україні влада Німеччини, зокрема Меркель, дуже допомагає у війні з Росією, я маю на увазі. А як населення ставиться до українсько-російської війни? Зараз не можу відповісти чітко, тому що в народі німецькому також є різні позиції. Більшість населення впевнена в тому, що треба вирішити цю проблему. З нашої сторони ми не можемо говорити, там, хто правий сильно, хто винен, але ми з сторони нападання хочемо, щоб був мир.